що роблять користувачі з кавомашинами, після чого вони зразу ж ламають. На першому місці це є така звичка користувачів залити у бункер з кавою води. Переплутали, залили, все, кавомашина накрилася бентегою. Далі, дуже часто неякісну каву використовують в ній камінці і виходить з ладу кавомолка. Третє, це виходить з ладу не одразу, а трошки згодом, коли льють звичайну жорстку воду нефільтровану. Це є великою проблемою. Не робіть це, і ваша кавомашина працюватиме довше. Якщо зламалася, телефонуйте, пишіть, відремонтуємо, працюватиме довго.